скільки не буду зараз озвучувати. Вже в цьому році 10 ОСББ до нас підійшли. Це Карпанка 12, Луки 53А, Живова 24, якщо ви тут є присутні. Золотоїрська 5, Зелена, Новосвіт 16, ОСББ Город Цвіт, Чолдаєва 13, Чолдаєва 17, Лепкого 3. Які приймаються платежі по бездоїрному тарифу. А по інших містах України? Які тарифи? Ну, залежно, якщо там договора, то кожний договір відсоток встановлюється. Кожний... Ні, почекайте, ну, те, що ви озвучили, те, що пропонується зараз для Тернополя, а в інших містах? Бездовірний тариф один єдиний для всієї України. Ми ж державне підприємство, там тариф одинаковий. Можна питання? Тут, наприклад, ми слухаємо вас, але ми чуємо, що в вашій системі всі, загальні державні, дуже велика корупція. Нам здається, що ви за рахунок тих відсотків хочете її ось трошки принести. Причому корупція тут взагалі не зробить. Ну я розумію, але піднімаю давайте відсотки. Мене питання. В 3 гривні що входить? Ви не можете об'яснити, що входить в тих півтора, ну, розділили там півтора відсотка, там 1-1, вам буде. Це договірний тариф. Так, договірний тариф. Як ви його витрачаєте? Щоб зменшити ваші збитки, ви маєте економічно його витратити нормально. Куди ті кошти йдуть? Під любий розрахунок іде калькуляція собівартості послуг. Значить, кошти спрямовані на матеріальні витрати, закупівлю паперу і на заробітну плату наших працівників. Тобто за наші рахунки ви хочете, щоб вони отримали заробітну плату? Тільки А що? Ще раз. Тобто, виходить за рахунок ОСББ, за рахунок ЖЕКу, ви хочете собі збільшити дохід, тобто, ну так є, виходить. Не тільки за рахунок ОСББ. Ну дивіться, бездовірний тариф, ну ще раз. Раніше ви працювали і нормально всі працювали. Зараз у вас є, ви державне підприємство, Ощадний банк, державна організація, які хочете збільшити ставку. Є Приватбанк, який взагалі йде нам на зустріч, зменшує, а ви державні не можете ніяк нажитися. Так виходить? Ну чому ви так думаєте, ну, так що ми не можемо нажити? Договори так є. Ви розкажіть, що входить в 3 гривні? Ви хочете зробити 3 гривні, що туди входить? Ну повністю вся калькуляція на собівартість послуг. Маєте то? Я не готова, не взяла. Ну то як ви прийшли, не готові об'яснити? Завтра скажете, нам не влаштовують угоди, я поставлю 5 гривень. Немає питань. Якщо у вас такі наради, я зрозуміла, вони у вас постійно проходять. Якщо зручно, ваша друга зустріч, я вам принесу повністю всі необхідні матеріали. А в чому не відповідає, хотів запитати, чинному законодавству? Тому що вони не покривають витрати нашого підприємства. Зменшить витрати? Тільки ОТО. Ну, а які ви проводите роботи, щоб зменшити ваші витрати? А не збільшити? Зменшити витрати, економно поставити. І зменшити штат. Давайте чуть-чуть.